разом, а зараз додати трішки шоколаду на тіло і релаксувати. Тому я відпочивати, друзі, а далі продовжимо відео. Встиг я записати відосик трошки раніше, але все-таки обіцянка дотримуватись блогу, вона є актуальною в даний момент, тому зараз в мене тут кошик трішки переповнений, не хочу його вивантажити, але ви бачите, дуже багато овочів, дуже багато яєць, дуже багато соків. Тут яблука в цих білих пакетах. Це дружина понабирала овочів для готовки, я взяв сири, до речі, дуже хороший сир, мені імпонує. По простій причині, можете подивитись, 26 грам протеїну. Не кожен сир в Україні має такий склад протеїну. Тобто я дивлюсь навіть по продуктах харчування в Іспанії, по протеїнах трішки краще. Можливо, саме тому, що уникається додавання пальмових масел або трансгенних олій, які є досить дешевими, але знімають напругу, точніше кількість протеїну з продукту. Тому ось такі мої думки суб'єктивні, звісно, тому не приймайте це близько. Закупи виглядають ось так. Нам ще лишилося купити м'яско. І бурячок ми тільки що купили, так? Підемо, подивимось на м'ясо. Яке ти хочеш м'ясо? Не знаю, що це не м'ясо. Зрозуміло, ми їдемо за м'ясом. Па-па. Пора трошки поділитися секретами приготування дружини. Те, що ми зараз бачите, це філе. Воно дуже-дуже недієтичне, тому що воно прожарюється в олії. Плюс ми зараз туди будемо доливати ніжний такий соус вершковий, 18% жиру. Він дуже апетитний, але якщо ти палиш свої калорії, свій жир, не рекомендую тобі цього робити. Але якщо ти на масонаборі, для тебе це просто необхідно. Ось ми так тільки що додали калорійності такому ніжному філе, яке використовують всі на дієтах. Але пам'ятай, завжди, коли ти їсиш м'ясо, м'ясні продукти, дуже важливо зрозуміти одну річ. Ти повинен їх додавати, от, наприклад, з таким салатиком. Тому що твоє травлення тобі буде вельми вдячне. Ну що ж, ми тоді готуємо, продовжуємо, і потім будемо це, як ти знаєш, споживати. Тобі бажаю також хороших, приємних рецептів і смачного. Па-па! Доброго ранку. Не завжди виглядає апетитно страва, але насправді вівсяночка на воді, яка вже мені досить таки довго прижилася, в організм сприймається досить таки м'яко, легко. І я насправді дуже апетитно її жую. Бажаю це відчувати кожному. Ось така в нас страва. Звісно, у дружини трішки страва поапетитніша. Але їх протеїновий склад і калорійність є дуже низькою. А це, звісно, капучино на молодці. Не рекомендую кожному. Тільки тим, хто на масонаборі, і тим, хто любить побалувати себе. Ось. І не хоче зловживати кавою. Продовжуємо. Рухаємось вперед. Па-па! Як ти тримаєш? Це ятунчик, тунець, який в Україні коштує дуже дорого. Слава Богу, в Іспанії він досить таки дешевий. І його можна споживати в такому виді, як він зараз є. Тобто тут білок без жиру, тобто олії немає. Ми можемо приступати зразу після тренування, до чого я й приступаю, а вам бажаю успіху. Анаболізму, друже. Па-па! Прийшов час реалізовувати страви. Талант, звісно, це в дружини, який присутній не в кожної жінки, але бачите, завдяки їй я все-таки можу харчуватися. Ось цей чудовий салатик, який додасть мені клітковину і допоможе з травленням, а ось і чудова свининка, яка прожарена. Ну і плюс доза вуглеводів приблизно в сухому виді 70-90 грам на порцію. Я приступаю їсти, а вам бажаю анаболізму. Успіху, чемпіон!